Будьте ласкаві, представтеся. Чернявська Олена Володимирівна, головний бухгалтер міського культурного центру. Скажіть, будь ласка, в якому зараз стані ремонтні роботи в тому кабінеті, де був вояж? І чи там здійснені оплати, і чи проводиться там якась... Поки що нічого не робиться для того, щоб пристосувати для кабінетів. Угу. А той ремонт, в той кабінет, де зараз Олег Іванович Здоровець, там ремонтується він? Поки працівники, які там знаходились, були в відпустці, у них виселив самовільно і зробив ремонт, і сидить зараз там. Він ще прийняв на роботу інспектора відділу кадрів, вони вдвох там сидять. А раніше там сиділо 4 людини, 4 працівника наших. Дуже вам дякую.